На площі біля міської ради мітингарі збирають підписи за відставку мера. Кажуть, що вже відгукнулися близько 5 тисяч людей. Активісти запевняють, що тут вони представляють інтереси громади. Хоча одразу кидається у вічі політична символіка пропрезидентської політсили. Говорять, що тут народний просто майдан. Почому партійна символіка? Не можу відповісти на цей вопрос. У штабі Дніпродзержинського майдану запевняють, даний захід не прив'язаний до жодної з партій. На площу приходять усі бажаючі. Їхня вимога по відставці мера на дату виборів майже не впливає. Все одно восени добігає кінця 5-річний термін перебування Станіслава Сафронова на посаді мера. Але це активістів не бентежить. Перевибори все одно будуть в октябрі. Ну, він буде как бы відстранен від своєї должності, буде назначен чоловік временно виконуючий обов'язки, і всі питання в місті не будуть рішатися єдинолично. Що дасть відставка мера, якщо у нього все одно перевибори? Нічого не дасть. Система не міняється. А чому ви тоді требуєте відставки? Ну як, за город обідно, що твориться, що дороги, свалки, мусорні. На площі, крім пропрезидентських активістів, у палатках інших кольорів присутні прихильники ще двох політичних сил. Але вони мітингують без символіки. Одна з них вимагає люстрації, а інша підтримує чинного мера. Как бы и так в стране война. Мы хотим, чтобы люди все были мирно, а не ссорить людей, сейчас не определять, кто какой, кто хороший, кто плохой. Как бы люди должны наоборот сейчас вместе как бы держаться одной силой быть. І якби в октябрі вже і так будуть вибори. Міський голова Станіслав Сафронов від коментарів відмовився, мовляв, дуже зайнятий. Хоча виразив готовність прокоментувати ситуацію вже через кілька днів. Сергій Філіпов, Олександр Вернигоров, новини 9 каналу.